командных бюджетных проектов. А так и утечка в Шайдане, там фоном стоит бюджет. А я мне помню, что на бюджете фоном стоит бюджет. У мене вже машини немає на парку, не треба на парку, вже не добре немає. Я вже теж пишу, що треба купити проєкт до парку. Я тобі любий, ну все, у мене на парку не купили місце. Я скидаю, що бачу, по мережі. Тобто, будь ласка, перш, якщо можна купити, то не буде якісь прикольні місці, де у мене можна купити, що це купує. Флешку і флешку, там вона не стоїть, що там купить. І заказати туди пісень, так, я різно поліцію, знаєш. У мене там якісь карточка вивідки на флешку, тому що можна буде грати. Ти не знаєш, що за фіна, так?
পাঁচটা কোন থেকে ছাড়ে? Why can I get 69? Thank you.